Наздогнати і перегнати. Бюджет Слов'янська в першому кварталі перевиконали. Та без боргів нікуди. Про це депутати дізналися на засіданні передсесійної комісії. За словами заступника начальника фінансового управління Валентини Шаульської, місто розпочало користуватися позиками Держказначейства. Плюс позики безпроцентні. Але на перше число кожного місяця заборгованість складає біля 9 мільйонів гривень. Бюджет перевиконали, але структура видатків непокоїть. На заробітну плату, електроенергію, медикаменти, питання і трансферти з госбюджету на соціальну защиту, то ця цифра і на транспорт. Ця цифра взагалі ужасаюча – 97,7%. Виходить, що з 84 мільйонів гривень видатків загального фонду лише 1 900 000 залишається на так звані незахищені статті. 700 тисяч з цієї суми піде на благоустрій. І лише 1 200 000 лишається на закупівлю матеріалів, поточні ремонти, купівлю пального і таке інше. А це краплина в морі. Щодо гуртового, депутати ухвалили внесення до порядку денного сесії проєкту рішення про передачу майна Слов-Важмашу громаді міста. Якщо раніше мова йшла про гуртожиток на Дарвіна 19, то докупи місту передадуть ще дві будівлі – по Кольцевій 12 та Кольцевій 2А. Слов-Важмаш капітальний ремонт в будівлях робити не буде. Позиція депутатів наразі така. Спочатку візьмемо, а потім будемо шукати гроші на заміну комунікацій. Де шукати, поки ніхто не говорить. Натомість багато часу приділили релігійним справам. Московський патріархат захотів побудувати церкву біля перехрестя Свободи і Комунарів, якраз в районі 14-поверхівки. Давно вже хтось глаз набив на цей участок. Еще мы хотели поставить там памятник вдове и матери солдата, сказали, нет, это место занято. Но я за то, чтобы мы не уничтожали зеленую зону города-курорта. Иначе останется у нас то, что сейчас он показывает, Иерусалим, однокаменные строения. Як воно поверне, дізнаємося в п'ятницю після 10-ї сесії Слов міськради.